Вітаю вас, це тема дня. Державна служба зайнятості запускає новий проєкт, що повинен сприяти успішному працевлаштуванню українців – освітній портал Державної служби зайнятості. Навчальні матеріали зорієнтовані на розвиток навичок безробітних та працюючих громадян, на роботодавців та співробітників Державної служби зайнятості. Про те, як працюватиме цей портал, коли ним зможуть користуватися жителі Херсонщини та які ще можливості для пошуку роботи є в нашому регіоні, поговоримо з гостею нашої студії. Сьогодні це заступниця директора Херсонського обласного центру зайнятості Наталія Португальська. Я вітаю вас. Доброго вечора. Пані Наталю, перше запитання. Скільки взагалі жителів Херсонщини от наразі знаходяться на обліку у вашому центрі? От скільки офіційно безробітних людей наразі є в нашому регіоні? На сьогоднішній день у нас на обліку в Херсонській обласній службі зайнятості знаходиться 11300 безробітних. Угу. При цьому банк вакансій на сьогодні, які є в роботі, це десь близько 1000 вакансій, з якими ми працюємо. Тобто, виходить, що на одну вакансію виходить 11 потенційних робітників? На сьогодні це так, але ж вже з початку року ми працевлаштували майже 600 осіб, тобто вакансій взагалі в роботі знаходиться десь близько 1500. І враховуючи, що це початок року, то роботодавці саме сьогодні стають активними в пошуку своїх працівників, і ця кількість вакансій буде збільшуватись. Угу. Тобто в найближчим часом з'явиться, можливо, ще там вакансії для того, так, щоб більше людей працювало. Так, саме зараз служба зайнятості працює над визначенням перспективного банку потреби, тому що наша область, їй притаманна сезонна зайнятість, і зараз ми проводимо опитування роботодавців, визначаємо перспективну потребу в працівниках, які їм будуть необхідні на сезон у 2020 році. І десь в березні, 15 березня, у нас буде сформовано цей банк вакансій. Як свідчить час, то із року в рік близько 4000 потреба у нас є в банку, але ж по факту ми працевлаштовуємо на сезон більше кількість людей, понад 6000. А на які вакансії найчастіше треба робітників в нашій області, окрім сезонних? Можливо, це якісь кваліфіковані робітники або спеціалісти? Безумовно, на сьогодні роботодавці потребують кваліфікованих працівників. І в першу чергу це працівники сфери обслуговування, торгівлі, також це працівники сільськогосподарської направленості і агропромишленості, переробної промишленості. Тобто саме такі вузькопрофільні, висококваліфіковані спеціалісти зараз треба? Так, в більшості це професії, які готовлять професійно-технічні заклади, і також потрібні фахівці з вищою освітою. А якщо, наприклад, немає фахівців на ринку праці, то що відбувається тоді? Як ці вакансії заповнюються? Чи перенавчаються якось спеціалісти? Чи, можливо, ще якісь кроки? Так, це наша першочергова задача – це створення конкурентного середовища, це проведення профорієнтаційної роботи. На сьогодні у нас є така можливість, якщо людина бажає бути працевлаштована і змінити свою професію або підвищити свою кваліфікацію і знайти також професію, яка затребувана роботодавцями на нашому обласному ринку праці, ми проводимо ряд заходів. В першу чергу це профвідбір, пошук претендентів, а потім ми надаємо можливість здобути професійне навчання перед тим, як бути працевлаштованим на заявлену потребу. Тобто для того, щоб отримати роботу, треба щось вивчити, нову професію фактично опанувати. Або вдосконалити ту професію, за якою ти працював. Тому що час не стоїть на місці, технології розвиваються і, безумовно, на сьогодні роботодавці висувають до своїх працівників, як і професійні, якісь побажання, щоб людина відповідала професійним якостям заявленої потреби, так і особисті навички. І саме сьогодні ми, служба зайнятості, проводимо і тренінгову, навчання в формі тренінгів,
на яких надаємо людині можливість себе розкрити. Ну і безумовно, це профдіагностика наша. От поговорили ми трошки про заходи, трошки про вакансії. А як людям взагалі стати на облік до вас? От хто це може зробити? Які документи для цього необхідні? Так, на сьогодні у нас існує сервіс, коли безумовно можна, прибуваючи вдома, зареєструватися. У нас є така електронна черга, яка працює на нашому сайті. Можна записатися на прийом згідно з цього саме сервісу. Но для того, щоб в подальшому перебувати на обліку, звісно, потрібно прийти до місцевого центру зайнятості, куди зручно людині прийти. На сьогоднішній день немає якихось відокремлень, що це лише за місцем проживання. Де людині зручно, вона може прийти з документами до центру зайнятості, зареєструватися, і їй будуть допомагати шукати роботу. Для цього необхідні паспорт, трудова книжка, ідентифікаційний код і диплом про освіту, яку вона має. А от про ще одну можливість вже сьогодні згадували, це саме цей освітній портал. Які вже от навчальні матеріали доступні на цьому порталі і коли жителі Херсонщини зможуть їх використовувати вже практично? Ну, на сьогоднішній день цей портал ми запустили в роботу на нашій державній сторінці. Є посилання «Освітній портал», він працює з початку січня поточного року. Кожен громадянин, який бажає ознайомитися з тими навчальними курсами, які там розміщені, він входить за посиланням на «Освітній портал», реєструється, йому на електронну скриньку приходить код активізації, і людина вже на сьогодні, хоча портал працює в тестовому режимі, але вже є можливість переглянути ті курси, які цікавлять. Там зібрані курси по категоріям для шукачів роботи, для роботодавців і для працівників служби зайнятості. Тобто от для різних категорій виходить фактично освітній портал. І так, роботодавці будуть якось покращувати рівень взаємодії з працівниками, і працівники будуть дізнаватись більше про пошук роботи. Так, саме ці навчальні курси, які там розміщені на сьогодні, вони націлені на те, щоб допомогти в першу чергу роботодавцю зрозуміти, які йому також потрібно робити кроки для того, щоб знайти собі кваліфікованого працівника. Для роботодавців є навчальний курс, де розповідається саме, яким чином ми здійснюємо професійну підготовку майбутніх працівників. Будуть доповнюватися ці ще навчальні курси спільно з роботодавцями, виписаними навчальними програмами. І будуть популяризуватися професії, саме за якими ми вчимо в своїх центрах професійно-технічної освіти України. У нас на сьогоднішній день їх працює 11, в тому числі є й в Херсонській області, в місті Нова Каховка. Херсонський центр професійно-технічної допомоги. Ви згадували, що сайт наразі працює у тестовому режимі. А коли цей тестовий режим закінчиться, чи планується додавати, можливо, ще якісь навчальні курси, якісь ще навчальні матеріали? Так, саме тому тестовий режим, що ще наповнюється цей сайт. Наповнення це відбувається в Державному центрі зайнятості. І потім кожна обласна служба зайнятості має змогу інформувати своїх клієнтів, як і роботодавців, так і шукачів роботи, що можна скористатися. Саме найбільше на сьогоднішнє навчальних курсів вже працюють в освітньому порталі, це для шукачів роботи, де людину навчать, як складати резюме, як себе презентувати на співбесіді з роботодавцем, які покрокові дії можливо зробити для того, щоб відкрити власний бізнес. Дуже цікава там викладена інформація, яка буде доповнюватись. Ну, я думаю, що найближчим часом тестовий режим закінчиться, коли буде повністю насичена це навчальними курсами. А чи користуються цими курсами херсонці? Чи от розпочали вони своє користування? Чи все ж таки поки в Херсоні не дуже популярний цей портал? Ну, ще рано казати якусь статистику, тому що ми ще менше місяця, як працюємо
з освітнім кварталом, але враховуючи те, що консультанти роботодавців і кар'єрні радники, які закріплені за кожним шукачем роботи, інформують своїх клієнтів, що є така нагода, що є такі портали освітні, які працюють на сьогоднішній день. А чи є можливість у, наприклад, шукачів роботи отримати інформацію про те, як складати там правильно резюме в режимі офлайн, саме якщо так, він прийде так, до так. центру зайнятості? Є такий взагалі навчальний курс, який так і називається «Як скласти резюме», де покроково вже людина у відеорежимі, яка зареєструвалася, отримала активізацію на свою почтову скриньку, навіть знаходячись вдома, вона, маючи інтернет, може проходити ці покрокові вебінари, там є і тестування, не лише як лекціонна в відеорежимі навчальні курси, але і є така зв'язок оборотний в виді тестування, який можна проходити в рамках цього навчального курсу. Тобто можна навіть цілий курс закінчити про те, як це складати є, резюме. Да. Там зібрана інформація по навчальним курсам. Повертаючись до тієї ситуації, яку от націлений змінити цей освітній портал до ринку праці на Херсонщині, які от ще можливості для пошуку роботи є у її шукачів в нашому регіоні? Можливо, це ще якісь там заходи, які ви проводите, чи там якісь тренінги додаткові? От да, в такому щось зрозуміла питання. Безумовно, є така можливість. На сьогодні служба зайнятості працює не лише з тими безробітними, які прийшли і набули статусу безробітного у нас в службі зайнятості. Ми працюємо із населенням, яке не перебуває на обліку. Це в першу чергу з молоддю і студентами, випускниками. У нас на сьогодні створено кар'єрний банк претендентів, шукачів роботи, які за допомогою Google анкети ми набуваємо собі саме наших майбутніх претендентів на заявлену ту потребу, ту чи іншу. Як серед випускників професійно-технічних і вищих закладів, так і серед населення, яке не перебуває на обліку. Тобто роботодавець подає інформацію, що йому необхідний такий спеціаліст, да. і у відповідь на це центр зайнятості вже шукає да. його навіть серед людей, які да. ще не перебувають які на обліку. Які не перебувають. Ми собі, у нас в кожному центрі працюють фахівці, які працюють з елементами рекрутингу. І які підшукують саме претендентів не лише ще слабозробітних, а й тих, які не прибувають. Ну, наприклад, так для зразку я вам хочу привести такі цифри. В минулому році, 19-му, ми таким чином працевлаштували понад 2600 претендентів, підібрали на такі дуже складні вакансії. І із цієї цифри десь близько 86% це саме були підібрані особи, які не перебували на обліку служби зайнятості, яких ми використовували з наших резервних кар'єрних банків. Тобто резервний кар'єрний банк, наскільки я розумію, формується саме зі студентів, з учнів професійно-технічних училищ? Активних осіб, які бажають бути працевлаштованими. А от студенти мають право стати на облік до вас в центр зайнятості, чи необхідно все ж таки мати певний трудовий стаж? Вони і приходять, і звертаються до нас за допомогою працевлаштування, тому що кожен студент, як у нього активна, це молода особа з активною позицією, і це дуже добре, що студенти бажають ще під час навчання зайняти себе вторинною зайнятістю, тому що розуміють, що саме зараз вони можуть собі знайти ту компанію або того роботодавця, виробництва, де вони потім можуть і пройти і практику, і бути працевлаштованими уже на постійну роботу. А от щодо роботодавців, як роботодавці можуть повідомити центру зайнятості про те, що от необхідні такі спеціалісти і в такій кількості? Ну, на сьогодні теж за кожним роботодавцем на місцях закріплені консультанти роботодавців,
які працюють безпосередньо на партнерських відносинах зі своїми роботодавцями. І на сьогодні можна повідомити це як і в телефонному режимі, яка є потреба, і при зустрічі. І на сьогодні, чи відповідно до чинного законодавства, існує форма 3ПН. І на сьогоднішній день є можливість давати цю форму через електронний кабінет роботодавця, теж нашими є сервісами, не приходячи до служби зайнятості. А які от ще, ви згадали про онлайн-сервіси, які ще можливості от саме в онлайн-режимі є у клієнтів вашого центру? От що вони вже можуть зробити, не виходячи фактично з будинку? Ну, не виходячи з будинку, те, що я казала на початку, це людина може за допомогою електронної черги зареєструватися на прийом до вільного фахівця в будь-який центр зайнятості області. Є кабінет персональний шукача роботи, де можливо також переглянути пропозиції роботи. І робота у нас база єдина, не лише по Херсонській області, а по всій країні. Кожну область можна задати, професію, яка тобі до бажання, і побачити, до якого роботодавця, можливо, потрібен цей працівник. Є, працює на сьогоднішній день електронний кабінет роботодавця, де кожен роботодавець, якщо він звернувся, що йому необхідні такі фахівці, він може відстежувати, не приходячи до служби зайнятості, маючи інтернет або в смартфоні, або на своєму комп'ютері стаціонарному. Він відслідковує, яким чином підбираються йому працівники, скільки видано направлень, які, якщо він здавав якісь форми звітності або за зразком, які потрібно йому здати, він також може це все побачити. Може побачити, як виконується, наприклад, договір по громадським роботам, яким чином здійснюється відрахування по єдиному внеску за працевлаштовану особу. Ми відраховуємо, якщо особа по направленню служби зайнятості працевлаштувалася на нове робоче місце, ми відраховуємо роботодавцю єдиний внесок щомісячно. Оці всі моменти можливо переглянути. Окрім цього, роботодавці можуть переглянути банк резюме всіх претендентів, які є у нас на нашому сайті, а ті пошукачі роботи можуть подивитися, які вакансії існують на сьогоднішній день. Тобто вже, от, як я розумію, є можливість діалогу роботодавця з шукачем роботи, ну, через ваш сайт, так, навіть, ну, без приходу до центру зайнятості? Ну, в більшості по вакансіям, які у нас є на сайті, ми все ж таки вказуємо телефон саме фахівця, особистого консультанта. Тому що ми вважаємо, що перед тим, як особа буде йти до роботодавця, вона потрібна бути підготовлена. Фахівці наші з'ясовують у роботодавця саме, на який зручний для нього час назначити цю зустріч, для того, щоб було зручно роботодавцю зустрітися з претендентом. Є можливість у нас така, на сьогоднішній день ми організовуємо презентації роботодавців, де безпосередньо на виробництві людина може побачити саме той участок роботи, яку він буде виконувати, познайомитися саме, чим займається це підприємство чи ця установа. А от детальніше от про те, як от дізнатися про роботодавця, ну, якщо не вийшло от прийти на таку презентацію, то чи є якісь, можливо, речі, на які варто звертати увагу при пошуку роботи, саме щодо роботодавця? Як, ну, перевірити, чи якісний це роботодавець, чи не займається він якимось шахрайством от в такому плані? Чи консультує центр зайнятості шукачів роботи в цьому питанні? Так, безумовно. У нас весь банк потреби, яка у нас є, міститься в Державній службі зайнятості, це потреба офіційного працевлаштування, це легальна зайнятість, тому що роботодавці розуміють, раз вони надають нам таку потребу, то, звісно, цей роботодавець – це той, який несе відповідальність за те, що в нього працівник буде прийнятий на офіційно оформлений або за трудовим договором, або, ну, цивільно-правова угода також є такий варіант зайнятості. І людина, якщо
звертається до служби зайнятості, то у неї 100% гарантії, що вона буде працевлаштована легально, що за неї буде сплачуватись єдиний страховий внесок, а тобто вона буде мати страховий стаж. Тобто, саме якщо йти до роботодавця, який співпрацює от з службою зайнятості, який офіційно і легально повідомляє про те, що йому треба робітники, то ну, можна не дуже сильно його, скажімо так, досліджувати перед тим, як... Ну, для того, щоб узнати більше інформації про саме майбутнього свого роботодавця, доцільно прийти до служби зайнятості, до свого фахівця, кар'єрного радника, особистого консультанта, який розповість і видасть більш повну інформацію саме про цього роботодавця, про те, чим він займається, в якій сфері послуг, в якій сфері економічної діяльності саме ця компанія працює. Тобто всю необхідну інформацію можна отримати у вашого спеціаліста? Так, і за допомогою наших спеціалістів ще й можна навчитися складати резюме таке, щоб не пішло в корзину, до щоб роботодавець його прочитав і саме зацікавився цим працівником. У нас потроху закінчується час, і останнє, от, резюмуюче запитання. Кілька порад для тих людей, які хочуть знайти собі роботу. От, що робити для того, щоб успішно це зробити? Що робити? Ну, в першу чергу, прийти до служби зайнятості, де допоможуть визначитись. Якщо потрібно, то змінити свій профіль. Якщо потрібно, вдосконалити свої знання і не зупинятися на досягнутому і завжди не боятися змінити свою кар'єру. І саме це можливо зробити за допомогою нашої служби зайнятості. Дякую вам за відповіді і за участь у сьогоднішній програмі. Нагадаю, сьогодні ми говорили про те, які можливості є у безробітних громадян Херсонщини для пошуку роботи. В нашій студії була заступниця директора Херсонського обласного центру зайнятості Наталія Португальська. Це була тема дня. До зустрічі у наступних випусках.